Жителька Миколаєва Таміла долучилась до волонтерів, чий центр розташований поруч із її будинком після початку повномасштабної війни. Нещодавно, говорить, під час візиту до театру надихнулась побаченим і почала шити балаклави. Поруч стояв манекен і просто бросились у вічі оці балаклави. Тобто на ринку бачиш, ходиш, що наші хлопці по формі ходять, самі собі все покупають. Ну, було не дуже приємно, що вони нас захищають і при цьому зобов'язані це ж купувати. Кілька днів обдумавши це, спробувала зробити балаклаву власноруч, говорить Таміла. За фахом жінка – швачка. Як робляться шапки, я знала, але принцип балаклави не дуже. Перша в мене не дуже вийшла. Ну, щось було незручно. У дітей була не балаклава, а, знаєте, як для ніндзі, для маскараду. Ну, взяла її, прикинула, зробила по неї лікало і спробувала зробити. Спроби видались вдалими і протягом тижня коробка наповнилась готовими балаклавами. Робити заготовки допомагають колежанки-волонтери. Партію з 20 головних оборів жінка зшила за 4 години. Ті довше робляться, оці, що ще зараз буду країти. А ось їх набагато довше. А ось оці, те, що я кажу, за 4 години, вони швидше за счет розпашивалки, пласкашовка. Тобто усі ці 20 штук, вони оброблені, були кайомки, окантовки, края. Це були з окантованими краями покривала. І я викладувала ці частини, де потрібно обробляти, на края. І потім вже підкраювала. Через це воно набагато швидше. Тобто не забирає час оця обробка. Використовує для шиття балаклав волонтерка теплі речі – светри, шарфи, ковдри тощо. Мені більш подобається флізова. Через те, що я знаю, що з нею роблять шапки, роблять хомути. І з цією тканиною вона не сатається. Навіть у нас є одна, я пробувала, це теж просто тканина сподобалась. Але це взагалі в'язане. Тобто, якщо придивитись, це просто в'язка. Таміла говорить, крім натхнення та бажання, треба більше часу. Шиє балаклави після того, як інша волонтерська робота на день закінчується. Таким чином хоче бути корисною та допомагати військовослужбовцям. Мені подобається, мене це відволікає взагалі від цих подій, що зараз трапляється. І не будеш завжди плакати, боятися. Краще щось робити. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв. Слишком яркі.